Через погіршення погодних умов на Одещині обмежено рух вантажних автомобілів на трасі Київ-Одеса на двох ділянках. Я нагадаю, напередодні внаслідок негоди через обриви електропередач було знеструмлено понад 500 населених пунктів в 6 областях України. Снігом засипало спершу східні області, а потім центр і південний захід України. З наступного тижня синоптики прогнозують значне потепління.